Розпочалася 42 га доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Російська Федерація продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти нашої держави. Основні зусилля ворог зосереджує на підготовці до наступальної операції, метою якої є встановлення повного контролю над територією Донецької та Луганської областей. Продовжує зберігатися загроза застосування противником ракетного зброєння, морського, повітряного та наземного базування. Окупанти завдають вогневого ураження по об'єктах оборонного комплексу, логістичної інфраструктури та житлових кварталах міст. Одночасно ворог намагається покращити тактичне положення на південно-бузькому напрямку. Не виключається використання території самопроголошеної придністровсько молдавської республіки для підтримки наступальної операції на зазначеному напрямку. На аеродромі Терасполь здійснюється підготовка для прийому літаків. Ворог не полишає спроб залучення до бойових дій проти України найманців з інших країн щоб поповнити свої втрати в живій силі. Водночас використання найманців суттєвого впливу на хід бойових дій не матиме з огляду на їх малу чисельність. Командування 200-ї окремої мотострілецької бригади Печенга Мурманської області, 14-го армійського корпусу, зі складу якої до війни з Україною залучено дві батальйонних тактичні групи, здійснює підготовку військовослужбовців для поповнення втрат. За наявною інформацією, загальні втрати бригади у живій силі складають близько 30%. Одна батальйонна тактична група знищена, інша виведена у район відновлення боєздатності Білгородську область. На Волинському напрямку ознак формування противником наступальних угруповань немає. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з прикриття ділянки українсько-білоруського кордону. На Поліському напрямку окупанти активних дій не здійснювали. Частина підрозділів ворога, які виведені із зазначеного напрямку, перебувають на території Республіки Білорусь. Продовжують заходи відновлення, ймовірно, з метою їх перегрупування та посилення інших угруповань. Не виключається залишення на території Республіки Білорусь підрозділів російських військ з метою сковування дій Сил оборони України. Та недопущення їх перекидання на інші напрямки. Іншою метою є надання допомоги Республіці Білорусь у прикритті частини білорусько-українського кордону. На Сіверському напрямку триває відновлення окупаційних підрозділів ворога, що раніше були виведені до Брянської та Курської областей Російської Федерації. На Слобожанському напрямку ворог продовжує блокувати місто Харків та завдавати артилерійських обстрілів по окремих районах міста. За наявною інформацією, втрати 236-ї артилерійської бригади 20-ї загальновійськової армії складають близько 20% особового складу та озброєння. Це значно знизило інтенсивність дій цієї бригади. На Ізюмському напрямку окупанти не полишають намірів щодо створення ударного угруповання та продовження наступу у напрямку населених пунктів Слов'янськ та Барвінкове. На Донецькому напрямку. Ворог намагається покращити тактичне положення своїх підрозділів, продовжує ведення штурмових дій в районах населених пунктів Попасна, Степне, Новотошківське, Рубіжне, Сєвєродонецьк та Солодке. Успіху немає. Російські окупанти продовжують активно застосовувати заборонені міжнародним гуманітарним правом боєприпаси, не полишають спроб штурму Маріуполя. Захисники міста понад 40 діб тримають героїчну оборону. Стримуючи переважаючі сили підрозділів російських загарбників. На Таврійському напрямку у районі населеного пункту Басань зафіксовано переміщення окремих підрозділів зі складу 58-ї загальновійськової армії, ймовірно, з метою перегрупування сил. На південно-бузькому напрямку ворог вживає заходів з відновлення боєздатності та здійснює заходи з інженерного обладнання позицій, продовжує терор цивільного населення. На тимчасово зайнятих територіях Херсонської області. Ворог, в результаті наступальних дій Збройних сил України втратив контроль над населеними пунктами Добрянка, Нововознесенське і Трудолюбівка. Тривають бої у районі населеного пункту Олександрівка. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу було знищено 8 крилатих ракет. Авіація повітряних сил продовжувала підтримання дій наземних військ. Сил оборони та завдавала повітряних ударів по військах окупантів. Про втрати ворога ми розкажемо пізніше. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!